приїжджають сюди прославлю по того, що вважають, що тут більш безпечно. Ну, є тут у них родини, вони до родин сюди приїжджають, до сестри, там, до брата, і у них вже там живуть. Все, отак от машинка прилетіла. До нас звернувся мер міста, попросив, щоб ми провели інкасацію коштів і допомогли видати пенсіонерам пенсії, гроші, які вони чекають. Автівка у нас так броньована, це наша безпека та робітників, які з нами приїжджають. А з вами їдуть працівники банку, да, я так розумію, чи працівники адміністрації? Працівники адміністрації, яких документація, за якою вони отримують в сусідньому місті ці кошти. Раніше люди самостійно їздили та отримували, а зараз ми привозимо сюди. Ну, от це вже ми второй місяць. Второй місяць, так, да? Перед цим март, апрель ми платили, здесь же, да, люди приїжджали платити. Ага. А сейчас решили так, нам помогает вот полиция, местная власть, Андрей Андреевич, и мы решили там удобнее для народа. И ванетики ждут нашу допомогу, без пенсии нияк. А багато пенсионеров? Да, багато. Значит, ну, конечно, многие выехали, но и осталось очень много. Да, для них это важливо, и для них это зручніше. Да, они же старенькие, куда им ехать, где им получать? Без пенсии нияк. Сейчас только считается пенсию, люди живут, предприятия нияки не працюют. Тому... Несут пенсию. Что вчера не получил, они записаны на списочке, сегодня проходят первые по списку, а дальше идет живая очередь. Поняли? Сегодня много людей собралось на отримання пенсии. Це вже гроші приїхали, поліцейські слідкують за процесом і інструктують людей, що потрібно робити в разі обстрілу. А зараз вдома вже тут отримуємо. Це, звісно, лучше для нас. Ну, а це вже не вперше ви таким чином отримуєте, да? Щоб приїжджали з поліцією, вам привозили? Так, так. Значить, травень. І оце зараз червень. Оце 2 місяці. Ну, а з апреля місяця. А ви зараз вже не реагуєте на такі? Вже привикли. Як сказати? Я вже привикла. Дуже вас стріляють? Да. Да. Це ви не боїтесь приходити, да? За пенсії все одно потрібні, так? Ну, знаєте, да. Їсти то хочеться. Хоч стріляють, хоч ні, а гроші де брати? Більше ні. Це в нас єдиний такий спосіб, щоб отримати гроші, більше не де. Ви ж бачите, як пахне. А ми падаємо, лягаємо, кричимо. А у вас домівка ціла? Слава Богу, желаю. Через минуту я не знаю, що буде воно. Чи ціле, чи не ціле. Бо бачите, що у нас такий район. Що може в будь-яку минуту бахнути, не ти, не дім не буде цілий. Треба ж і ліки купити, і хліб купити, за що жити. Треба ж і пенсію, дуже ризикуємо своїм життям. Дай Бог здоров'я тим людям, що піклуються за нас. Пойди, Филиппова, сама возьми, бо они сейчас не сказали. Город 2 человека! Обеспечиваем публичный порядок. Час выдачи пенсии населению. Ось, ну, щоб не було сварок між людьми, вирішуємо питання, якщо виникають конфліктні ситуації. З місцевим населенням провели інструктаж, тому що в місті Красногорівка безпечно бути ніде не може, але ну, на випадок взагалі обстрілу безпосередньо цієї території, то попередили, щоб ховалися у приміщення або заходили за приміщення, щоб ну, саме приміщення захищало від уламків і ударної хвилі.
Прикажіть, що